До Мукачівського вокзалу прибуває потяг. На пероні вже очікують на групу евакуйованих з Нікополя людей. Зараз у нас там дуже страшно, стріляють. Раніше тільки ночі стріляли, а зараз і в день. Дуже багато зруйновань, постраждалих багато. Дуже дякуємо, що нам так організували сюди поїздку. Ми дуже раді, що нас зустріли в Закарпатті, зустріли, все предоставили. Сонячне, красиве Закарпаття, наша рідна земля Україна. Ми дуже раді цьому, що нас так хорошо зустрічають. Ми дуже всім дякуємо, всім і адміністрації Закарпаття, і всім з Дніпропетровщини. Дуже ми раді, що нас на время перехистять. Міста тут добрі, раніше ми бували, віддихали, а зараз така обстава, необхідно трошки перебути тут. Пан Анатолій розповідає, що раніше у мирний час до Закарпаття приїздили відпочивати, а зараз разом з дружиною змушені шукати тут прихисток, тікаючи від війни. Скоріше, щоб закінчилася ця війна, щоб була у нас перемога, і ми з радістю повернемося додому. Дуже страшно, стріляють такі снаряди, такі летять взриви великі, пол дому, мій дім рядом злетіло, і не кришу зірвали, пол дому немає, і рядом згоріло все на світі. Сонячна батарея у чоловіка була, і пов хати, і все знесло, і є погибли, і все, і далі. Є у нас п'ятиэтажки, де немає 4-5 етажа. Списки бажаючих евакуюватися складають у місцевих громадах. Для них виділяється окремий вагон, який розрахований на 24 пасажири. Усі вони – жителі громад, які відносяться до переліку територій, що знаходяться в зоні ведення бойових дій. Зараз я допомагаю евакуюватися людям з міста Нікополь. Взагалі це пенсіонери, люди, які потребують більшої уваги. Приїхало нас 19 чоловік, це з міста Нікополь, і ще 5 людей з Покровської громади. Дніпропетровська обласна воєнна адміністрація нам допомогла, зустріла, тому велике дякуємо їм за це, за допомогу, тому що люди, скажімо так, розгублені, їдуть з обстрілів, з місць, яке обстрілюється, деякі люди залишились без домівки взагалі, тому страх, звісно, нерозуміння, куди їдуть. Крім даху над головою, у закладах охорони здоров'я Західної України вимушеним гостям забезпечують також триразове харчування, медичне спостереження та лікування, відповідно до профілю закладу охорони здоров'я. Це вже третій потяг з Дніпропетровської області, з Нікопольської більшості, з Нікопольської громади. Це люди похилого віку, інваліди першої, другої, третьої групи. Також є і колясочники, слабоходячі, слабозрячі. Постійно комунікуємо з Дніпровською обласною воєнно-цивільною адміністрацією. Зустрічаюча сторона допомагає в оформленні документів необхідних і виплат для внутрішньопереміщених осіб. Людей всіх ставлять на облік в закладах, ще в закладах охорони здоров'я. Заключається декларація з сімейним лікарем, тобто люди повністю знаходяться на медичному обслуговуванні. Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я заздалегідь підбирають заклади для розміщення евакуйованих осіб. Евакуація за цією програмою абсолютно безкоштовна. Розпочалась вона наприкінці серпня поточного року за дорученням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством реінтеграції окреслило перелік закладів охорони здоров'я Західної України, які можуть приймати внутрішньопереміщених осіб і осіб, які виїжджають з зони проведення бойових дій. Програма розрахована на осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, таких, які можуть самостійно пересуватись і здатні, самі себе обслуговувати. У вагоні пасажирів супроводжують представники громад та волонтери. Найстарший пасажир – це 85 років. Дуже добре доїхали, нормально. Увага була хорошо, прекрасна, да. Все хорошо. Погода така все сама, погода. Гарна, дай Бог вам здоров'я і всього хорошого. Всього хорошого вам. Дякую. Всього доброго. Дякуємо всім за перевезення, нормально привезли, організовано, ми навіть такого не очікували. Дякую сонячному Закарпаттю, людям, які тут живуть, за їхню прихильність, доброту, що у цей важкий час для нас
Вони відкрили двері до нас, для нас, прийняли нас до себе, приютили, скажімо так, прихилили нас до себе. Дякуємо їм. І зичимо тільки здоров'я, добра і всім нам перемоги, перемоги і перемоги. Тримаємося, все буде Україна.